Купі або продайні мовітості є вельми стресуючий а часово наручний процес про вічну ліді. Моєму колом є не єном немовітост добре продат, але будь про клієнта партнером, о которого се може обчить. Іменуюсь Александра Курбанова, а сам реалітні маклєшка з Ремакс Алфа. Каждый клієнт є єдиничний, з власними потребами а цілі, ать уж є то ростовці родина небо інвестор. З кожним си витварим стах, аби хо могли досягнути перфектні комунікації, а пройшли цілим обдобім продаї небо купі немовітості це не існазе. Жди си вживам до ситуації кожного клієнта, аби х могла єднати в його найліпшим займом. Сам цизинка, а мловим русський, англійський, італський, а французький. Proto se na mě obrací hodně cizinců, takže mám vlastní databázi klientů. Kamarád doporučil slečnu Alexandru. Díky tomu, že umí velmi dobře cizí jazyky, tak nám vlastně touto cestou našla cizince. Nejlepší odměnou pro mě jsou nadšení klienti, kteří mě doporučují dále.